Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Світлана працює адміністраторкою в ресторані, а її чоловік зараз на заробітках за кордоном. Через бій в соцмережах, каже, дуже злякалася, адже втратила зв'язок з близькою людиною. Якісь незручності це спричинило? Ну, немножко, да, тому що у мене дуже близький чоловік в другій країні. А от Тетяна мало часу проводить в мережі, тому збою навіть не помітила. Так, як займалася своїми справами, так і займалася. Зайшла тільки, знаєте, в Інстаграм, вона обновляється, збій. І що? Є інші справи. І вийти, і повітрям подихати, і прогулятися, і каву випити. Тому. А от Нікіта працює у сфері маркетингу, безпосередньо в соцмережах. Через технічний збій йому довелося перенести усі свої робочі справи. І заходив, побачив, Фейсбук не працює, Інстаграм не працює, Ватсап не працює. Ну, пограв собі в приставку та все. Вже сьогодні зранку Нікіта наздогнав всю роботу. От Інстаграм вже працює, з утра він виставив історію першу. І, відповідно, він точно так же працює у мене в Фейсбук і працює в WhatsApp. Киянка Ольга теж мусила перервати важливі переписки під час збою соцмереж, але швидко знайшла вихід. Перейшла в інші месенджери. Звичайне спілкування, яке можна було перенести в інші формати. Тобто електронна пошта або щось, якісь інші месенджери. Нічого страшного. Ну, найбільше, напевно, користуюсь вайбером, тому користувалися вайбером. А от Даша стверджує, що у неї все працювало. Вона вела переписки після 10-ї вечора та переглядала новинні стрічки. Чула, але в мене було все ок. Я не знаю, як так. Можливо, ну, я менше заходила в Інстаграм, ніж мої знайомі, але в мене все було добре.